Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Ярмарок, конкурси, вікторини, концерт, смаколики. Як миколаївці відзначили Великдень? Дізнаємось далі. Концерт дуже гарний, дуже професійно, дуже музично, все добре, артистично. Немає окремого дня, вшановують цілий місяць. Вірмени Миколаєва відзначили День краси та матері. У нашого біблійного народу культ матері займає перше місце. Ми кожного дня любимо і поважаємо наших жінок. Миколаївські поліцейські випробували на воді новий патрульний катер з судном UMS-600. Транспортний парк головного управління Національної поліції в Миколаївській області поповнився завдяки підтримці Міністерства внутрішніх справ та Нацполіції України. Відтепер співробітники поліції мають змогу стежити за порядком в акваторіях області на сучасному водному транспорті. Днями президент України Петро Порошенко вручив миколаївським правоохоронцям сертифікат та новий плавзасіб. В Миколаєві відбувся урочистий спуск катера на воду. Випробували його на річках, що протікають через Миколаїв, Інгулі та Південному Бузі. Шестиметровий плавзасіб має двигун потужністю 200 кінських сил та розвиває швидкість до 90 км на годину. Керуватимуть ним 2-4 члени екіпажу. Був вручен президентом України катер UMS-600 Миколаївської області для підрозділення роботи на воді і воздушної підтримки. Це підрозділення буде працювати по боротьбі з преступністю на всіх наших водних, так сказати, пространствах Миколаївської області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Великодні свята на передовій. Воїнів одного з підрозділів Збройних сил України, що знаходиться на Донецькому напрямку, привітав з Воскресінням Господнім священник Української православної церкви Київського патріархату отець Олександр. Священнослужитель помолився разом з бійцями та окропив святою водою особовий склад. Ми приїхали, ця каплиця вже тут була. На території ВАТО Тригада зараз знаходиться 6 каплиць. Переважно на нулі. Коли людині важко, і коли капелана поруч немає, людина навіть просто хоче піти помолитися до Бога за своє здоров'я. На передовій, в окопах, атеїстів немає. Освятити хліб цей та паски ці, всім, що буде споживати її, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа. Тут по-інакшому. Тут, знаєте, якщо говорити заучними словами, хлопцям це трошки важкувато. А коли говориш з ними, знаєте, так, по-хлопському. Вибачайте, не кажу так, є, по-хлопському. І повірте, і їм приємніше. Не так, знаєте, приїхав десь там отець з якоюсь там, розумієте, Бог знати, з якої академії там, і починає говорити там якісь дуже високі речі. Це і спілкування, коли підійшов, там з тим привітався, того обняв. Благословляється і висвячується Пасківці, благодаті Пресвятого Твого Духа, водицею Свяченою, імені Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хочу побажати вам також єдності, любові, злагоди, благополуччя. І хочу побажати, щоб це була остання Пасха на війні, щоб завжди були біля дому і щоб виховували своїх дітей. Отож, любові, миру, злагоди, єдності і Боже благословення. Христос воскрес! Воїстину воскрес! Слава Україні! Героям слава! Тим часом російсько-окупаційні війська здійснили 35 обстрілів по позиціях українських захисників, застосувавши при цьому заборонену Мінськими угодами зброю. П'ятеро військових поранені, їх оперативно доставлено до лікарень і вже надано допомогу. І повертаємось до подій у Миколаєві. У неділю, 8 квітня, православні українці відзначали Великдень. До церковного богослужіння та освячення традиційної їжі долучились і миколаївці.
крашенки, ковбаси, масло, вино, куличі та паски. Ще за тиждень віряни розпочали збирати свої великодні кошики. Особливу увагу звертали на виготовлення традиційної святкової випічки. Я все життя спеку. Я все життя печу. Мені 84 роки. Я ще продовжую пекти паски. Тяжко вже все, але це традиція, яку я прийняла від своєї мами, від своєї бабусі. Я її завжди дотримуюсь і вчу своїх онуків, і синів, і дочок, усіх вчу, щоб вони поважали Бога і відзначали це свято. У цей день у Кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері велелюдно. Великдень – одне із найбільших релігійних свят, тож, аби долучитися до дійства, у церквах збираються віряни зі всього міста, де з 5-ї години ранку священники освячують традиційні напої та їжу. Свято вас! Освячується Пасха ця, благодаті Святого Духа. Люди вірять, освячена великодня їжа приносить здоров'я та щастя у родину. Власноруч приготовлену випічку до церкви принесли Олена та її донька Ксенія. Мама пекла? Мама пекла, я їх мазала та прикрашала. Це моє найулюбленіше свято. Ну, Пасха – це великий… Великдень – це велике церковне свято, яке особливе тим, що це визначний день. І для мене принцип у тому, що потрібно напекти Пасхи та роздати усім цю доброту, усім по декілька штучок передати своє добро – своїм близьким і друзям, і родичам. Містяни наголошують, Великдень – у першу чергу сімейне свято, тож до церкви ходять родинами та передають традицію із покоління у покоління. Ну, мабуть, традиції родителі. Мабуть, традиції родичів, батьків та дідів. Давно-давно. Навіть у радянські часи при комунізмі все рівно нишком десь якось, але все рівно вдавалось ходити до церкви, читати молитви. У душі з Богом завжди. Світлий праздник, всі люди. Світле свято. Усі люди приходять до церкви, моляться, просять здоров'я. Головне не тільки просити, а ще й дякувати. Зі своїми молитвами та подяками до Бога звернулась і Наталія Гордієнко, мати 4 дітей. Один із її синів захищає країну на Сході, тож свої найщиріші привітання жінка адресувала його бойовим побратимам. Привіт, ребятам, ще всім утра всім відправила, тому що я з ними знайома, я їжу в Київ к сину в час, тому я їх знаю. І його командира. Обов'язково. Кожен день за них молюся і посилаю. Саме головне, щоб верталися живі. З давніх давен Великдень для українців – це не просто релігійне свято, а день світла, добра та надії на краще. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Вірменській апостольській церкві Святого Георга відзначали одразу два свята – Православне Благовіщення та Національний Вірменський День краси та материнства. На святі побувала та дізнавалася про його особливості Тетяна Філіпова. За національністю Ілона Мірзоян – вірменка, народилася у Азербайджані і ось вже 7-й рік проживає у Миколаєві. Я познайомилася зі своїм мужем, він українець. Я познайомилася зі своїм чоловіком, він українець, і приїхала сюди виходити заміж. У нас двоє дітей – дівчинка Маргарита та син Роман, але відчуває поки вірменкою себе. Вже рік, як Ілона відвідує спілку вірмен Миколаївської області, намагається не тільки сама брати участь у всіх святах, а й залучає до цього донечку. Жду приємних емоцій. Очікую приємних емоцій, вітань, відчуття, що ти ніби в Вірменії, хоча віршик у нас українською мовою. У Вірменії немає окремого Дня матері, натомість мам вшановують цілий місяць – з 8 березня по 7 квітня. З Днем краси та материнства поєднують і Благовіщення. Для Миколаївської спілки вірмен це свято одне з найважливіших. У нашого біблійного народу культ матері займає перше місце. Ми кожного дня любимо і поважаємо наших жінок. І кожен день намагаємось робити для них щось гарне. Але сьогодні особливий день. Всі зібрались разом. Будемо вітати їх ще раз і ще раз. І цей темп, який ми даємо, тримати весь рік до наступного року. Свято розпочалося з урочистої служби в апостольській церкві Святого Георга, під час якої благословили матерів. А потім парафіян запросили до зали спілки. На вході кожній жінці вручали пряник із побажанням. Дуже приємно, що сьогодні зібралась тут така публіка. Дуже приємно, що сьогодні тут зібралась така публіка, щоб всі знали, приходили. Християнська церква, вона для всіх. Дуже приємно сьогодні бачити тут багато миколаївців, не тільки вірмен. Тому на душі дуже радісно сьогодні, тим більше в таке святе свято. Oh,
Час урочистості подяки вручили активістам спілки, а також організаціям і дитячим колективам, які завжди відгукуються на прохання вірменської діаспори. Привітання матерям, жінкам та навіть дівчаткам лунали трьома мовами – вірменською, українською та російською. Сьогодні у нас дуже багато виступів, як українських, так і вірменських. Це дуже важливе свято, як для Вірменії, так і для України, тому що це два народи, дві країни, які товаришують. Привітати миколаївських вірмен приїхали гості з Херсонської спілки. Ми сьогодні виступили для миколаївських мам. Хотіли їх привітати, подарувати їм чудовий танок. Сподіваємось, їм сподобалось. Побажати хочемо, щоб всі мами завжди посміхались. Організатори, жінки-активісти спілки миколаївських вірмен, потурбувалися про те, щоб винуватицею свята відчула себе кожна жінка та отримала подарунки, солодощі і, звичайно, квіти. Ні одна жіночка не останеться без уваги. Тобто чоловіки передадуть всі ці емоції, да, своїм жінкам, і вони в цей день відчують, які вони самі найдорожчі, самі красивіші і самі гарніші. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Хоча Великдень і канонічне релігійне свято, кожен українець відзначає його по-своєму. Що робили миколаївці у святкові вихідні, дізнавалась Вікторія Чернявська. Ганна вийшла на традиційну прогулянку зі своїм маленьким сином. Жінка розповідає, у них в родині на це свято вдома не сидять. Це дуже світле свято. Ми завжди намагаємося разом з родиною зустрічати. Кожен Великдень ми йдемо на сніданок до бабусі після церкви. Звісно, це найкраще, одне з найулюбленіших свят, звісно. Шестирічна Жміла разом з батьком після церкви прийшли до дитячого містечка Казка. Тут найбільше дівчинку захоплює абеткова забавка. Надо їм ребенка навчити. Треба дитину навчити, і хай всі вчаться читати. Якщо їм будуть купувати абетку, вони вивчать. І навіть англійську треба вчити, і українську, і італійську. Бажаю щастя та слухняності. Також містом прогулюється багато тих, хто взагалі не святкує Великдень. Люди просто користуються можливістю побути у вихідні разом із родиною. Ніяк не проходить. Ніяк не проходить. Ось вибрались із дитиною, приїхали доньку зустріти з онуком і гуляємо з ними. Ось і всі свята. Де погода дозволяє гарно відпочити, туди йдемо. Ось налаштовує покататись на машинках та полазити по різним атракціонам. Туди і йдемо. Миколаїв – місто мультикультурне та багатонаціональне, тому на вулицях можна зустріти і тих, чиї релігійні традиції відрізняються. Так, наприклад, для подружжя Балуєвих сьогодні просто звичайний вихідний, оскільки відзначали вони тиждень тому, але інше старозавітне єврейське свято – Песах. Ножка барання. Ніжка бараняча, баранячої не було, була куряча, картопля смажена, ну і все дуже гарно і смачно. Прославляли Бога, співали пісні, поклонялись йому. Було нас десь людей 50. Великодньому дню радіють і поціновувачі далекої індійської культури. Жартують, для них кожен день свято, хоча хлопці і моляться Крішні, православні традиції поважають та підтримують. Вони не зважають, з якого приводу вони збираються, чи то Великодень, чи ще якесь друге християнське свято. Вони просто збираються співати для того, щоб зробити це свято більш досконалим. Тобто ми, як люди, розкриваємось, наша душа розкривається, коли ми танцюємо і співаємо. Хоча святкують усі по-різному, на Великдень люди намагаються бажати один одному світла та добра. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Соборній площі відбувся великодній концерт. В ньому брали участь колективи та солісти зі всієї Миколаївської області. Які композиції виконували для містян, дізнаєтесь далі. 20 колективів та солістів з різних церков виконували композиції для містян, вітаючи їх з Великоднем. Валерій Щербина, пастор, розповідає, репертуар, який виконував під час концерту, довго не обирав. Він доволі красномовний.
І я спою, напевно, я заспіваю сьогодні, мабуть, найактуальнішу пісню, яка називається «Мир». Приймати мир в серце і розповсюджувати цей мир аж туди, на схід України, аби все це зло, котре прийшло в Україну, аби воно ще швидше звідти пішло, аби в Україні був мир. Серед учасників концерту – і Зінаїда Скворцова. Жінка – одна з солісток хору. Розповідає, приїхали з Нової Одеси, аби привітати містян з цим чудовим святом та подарувати їм гарний настрій. Чоловік 40 в хорі. Чоловік 40 у хорі. Будемо співати «Сотвори обитель» і «Звершилось». Хотіло щось яскраве, святкове, і саме тому ми і обрали ці пісні дуже швидко. Я Господь сотворив глибини морей, небеса на твердості, могущество моє. А ось містяни у захваті від концерту і не нехтують на компліменти виконавцям. Хороші емоції. Гарні емоції, святковий настрій. А тобі все сподобалось? Да. Всі нравятся голоса. Всі подобаються голоси, всі. Абсолютно, це просто така благодать. Я не знаю, це особисто для мене. Концерт дуже гарний. Концерт дуже гарний, дуже професійний, дуже музично, все добре. Артистично. Ну, я би сказав, що дівчина, ну, нормально виступає. Ми тільки прийшли, ну, тому я думаю, ще й голос шикарний вообще. Ну, я думаю, хорошо, дуже добре. А поки дорослі насолоджувались концертом, для малечі, аби вона не нудьгувала, влаштували квест та різні конкурси, за які діти отримали пам'ятні подарунки. А ввечері для молоді сучасні колективи виконували на сцені відомі хіти. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А праворуч від сцени розташувався благодійний ярмарок. Всі виручені кошти підуть на лікування 9-місячного Анатолія Мойсенка. Сам хлопчик із Врадіївки, сліпий. І хоча лікарі в Дніпрі погодились зробити операцію безкоштовно, але потрібно ще 22 тисячі на імплант і рідохрусталикої діафрагми ока та кератопластику. Це тільки за імпланти, тому що сама операція безкоштовно в Дніпрі буде відбуватись. Лікарі, дякувати Богу, погодились, аби зробити дитині безкоштовну операцію. Він народився і внаслідок пологової травми творилося це, проте є великі шанси, аби він зміг бачити. Для цього потрібно зробити операцію по пересадці роговиці і радужки. І збираємо от зараз цю необхідну суму на операцію. Миколаївські волонтери та просто небайдужі люди радо відгукнулись допомогти Анатолію. Понад 50 миколаївців доклали чимало зусиль. Випікали печиво, майстрували поробки та організували майстер-клас. Мар'яна Цимбал навчала дітей розфарбовувати розмальовки на незвичній основі. Ми малюємо розкраски на основі текстурної пасти. Ну, це дуже цікава техніка і дітям вона дуже подобається. Ми наносимо текстурну пасту, а далі діти розмальовують гуашкою потім оці малюночки. Воно є, для мене це важливе питання, тому що ми маємо допомагати. Ми маємо жити так, щоб приносити якусь користь. Серед волонтерів і 12-річний Ян Скачков. Хлопець варив мило, аби назбирати гроші на лікування 9-місячного Анатолія. Розповідає, про ярмарок дізнався через соціальні мережі і не зміг залишитись осторонь. Я допомагаю тим дітям, тому що якщо я допомагаю тим дітям, то я роблю добре для всієї України. І якщо Україна буде добре, то для всіх буде краще в ній жити. Я розумію, що тим дітям важко і я хочу їм хоч як-то допомогти. Під час ярмарку волонтери змогли зібрати понад 14 тисяч. Ще 5,5 тисяч назбирали трохи раніше. Загалом 19,5 тисяч гривень, завдяки яким хлопчик зможе побачити світ. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Хай щастить!